Поки серйозна техніка чекає на деталі, можна побавитись всякою ерундою. Свенівська акустика портативна 2.1 з MP3-плеєром і FM-радіо USB підтримкою. Вмикається в 220 чути щелчок підсилювача запуск, а морда не запускається, не працює взагалі. Проста 2.1 система, нічого модного немає. Фазоінвертор, імпульсний блок живлення, хіба то що цікаво, двополярне живлення і традиційні підсилювачі низької частоти. Три штуки, насаб окремий і два канала. Є стабілізатор плюс 5 вольт живлення, на морду плюс 5 вольт ідуть. А морда не вмикається і жодної реакції немає. Зразу показую, в чому справа. Це плата панелі керування, кардрідер з USB плюс 5 вольт живлення. Заходить на плату, йде на кардрідери на USB. І є модуль. Модуль з підтримкою MP3 і радіо. Ніяких опізнавальних знаків немає. Живлення. Отже, плюс 5 вольт приходять на USB, на кардрідері є, але немає живлення на платі модуля. Дивимося, бачимо спалений резистор. До речі, регулювання гучності відбувається енкодером. Це є енкодер, а не резистор, цифрове регулювання. І через спалений резистор йде на модуль живлення. Чому резистор, чому не йде напруга напряму? Опізнати флешку вдалося і знаю, що живлення модуля, живлення флешки 3,3 вольта. Відповідно і модуля 3,3 вольта. А приходить то в нас 5 і відповідно ось так для здешевлення, без стабілізації, через звичайний резистор подавалося 3,3 вольта на процесорну платку. Виявилося, що процесор в короткому замиканні при подачі 3 вольт напряму процесор калиться, неможливо тримати палець. Відповідно, дана схема мертва, ремонтувати її не рентабельно. Ні по ціні питання, ні по доступності деталей. В нас же ж підсилювачі аналогові. От, і ми можемо зробити хід конем. Всього-навсього викидуємо передню панель і ставимо звичайний здвоєний резистор, який буде нам регулювати гучність на аналоговий підсилювач. Цього буде достатньо, щоб система працювала в штатному режимі, тільки без підтримки MP3 і FM-радіо. Так, колонка підключена, резистор сфазований, підключений, можна перевіряти. Ну, передить, тому що корпус розібраний, але вдалося відновити працездатність колонки, незважаючи на вихід з ладу комплектуючих, які немає як дістати і не рентабельно. І останній тест в збої, підключив щось замість сателітів. Регулятор басу. Працює.